На часі новини в студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Жодного водія з ознаками алкогольного сп'яніння не виявили правоохоронці на автодорозі Житомир-Чернівці. Та два водія з ознаками алкогольного сп'яніння виявили у Хмельницькому в ніч проти 24 жовтня. Про це повідомив поліцейський роти номер 3 батальйону патрульної поліції області Євген Нікітенко. На автодорозі Житомир-Чернівці правоохоронці зафіксували одну дорожньо-транспортну пригоду. Потерпілих немає. Водій не врахував дорожньої обстановки та здійснив наїзд на електроопору. Патрульні зафіксували більше 40 випадків порушень правил дорожнього руху. На службу 102 надійшло 45 викликів. По вулиці Курчатова, 69, що у обласному центрі, у водія 1991 року народження було виявлено речовину, схожу на наркотики. На місце події викликано слідчо-оперативну групу. За минулу ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 5 дітей – 3 хлопчика та 2 дівчинки. Найбільша вага малюка – 4 кілограми, 100 грамів, найменша – 3 кілограми. Без світла і води сьогодні залишаться мешканці вулиці Польової та Інститутської, що в обласному центрі. Про це повідомив начальник контакт-центру акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, відключення пов'язано з ремонтними роботами. Проведуть його з 9:00 до 13:00. Ярмарок відбудеться сьогодні у Хмельницькому ліцеї номер 17. Організовують його з нагоди святкування Дня осені. Про це повідомила ініціатор проведення ярмарку Леся Медведюк. За її словами, під час благодійного заходу учні продаватимуть вироби, виготовлені власноруч. Зібрані кошти мають передати вихованцям Меджибіського дитячого будинку-інтернату. Будь-хто, хто хоче долучитись до збору допомоги, може прийти на територію ліцею, купити продукцію, скажімо так, дітей і цим самим допомогти зібрати необхідні кошти для купівлі допомоги дітям. Дуже не вистачає побутової хімії і засобів особистої гігієни. Це і пральний порошок, і зубні щітки, зубні пасти, тобто абсолютно все те, чим ми користуємось кожного дня для побутових справ. Також збір речей. Це вікова категорія дівчатка 7-8 років і дорослі хлопці від 18 років. І також смаколики різні, можливо, мед, варення, тобто те, що можемо доставити, яке не буде псуватися. Про те, як відбуватиметься сьогоднішній ярмарок, дивіться у наступних випусках новин. Наразі це вся інформація, яку ми встигли для вас підготувати. Побачимось!